Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. Німеччина, Україна. Сьогодні день матчу. Хто потрапив до заявки збірної? Що відзначив Ребров перед поєдинком? І чи перейде Ярмоленко у київське «Динамо»? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Сьогодні збірна України Сергія Реброва грає контрольний матч з Німеччиною. Поєдинок у Бремені на Везерштадіоні. Це буде благодійний товариський поєдинок, який стане тисячним в історії Бундестіму. Початок о 19-й годині за київським часом. Пряма трансляція на каналі «Перший футбольний». Ми починаємо о 18:45. Усіх запрошуємо, підтримуємо і перемагаємо разом. Сергій Ребров перед контрольним матчем зазначив, що команда має продемонструвати характер. Цитую. «Ми демонструємо, що Україна жива і ми хочемо грати у футбол. Перш за все, важливо підготуватися до офіційних матчів. Ми всі хотіли б вийти на Євро. У нас важка група. Для мене найважливіше, щоб ми представили Україну на чемпіонаті Європи. Повірте, у кожній грі команда зробить усе», зазначив наставник збірної України. Капітан національної збірної нашої країни Андрій Ярмоленко розповів про підготовку до червневих матчів під керівництвом Сергія Реброва. Андрію, як справи йдуть? Як підготовка? Як настрій? У нас не так багато часу, як хотілося б, тому інтенсивні дні в нас і теорія по два рази на день. І вчора було два тренування, сьогодні одне, але таке нормальне, можна сказати. Добре попрацювали, тренер намагається пояснити його бачення гри, його бачення в атаці, в обороні. Всі хлопці з інтересом його слухають і намагаються виконувати те, що Сергій Станіславович просить. Сергій Станіславович досвідчений вже тренер, попрацював в багатьох чемпіонатах. Я бачу, що він підбирає там тактику, відходячи від гравців. Є невеличкі нововведення, але в принципі той стиль ведення гри, який був в Аляйні, в принципі, який був в нього в «Динамо», коли ми працювали разом. Я не можу сказати, що щось змінилося. Сергій Станіславович любить розумний футбол, не просто там захищатися чи бити м'яч вперед. Любить, щоб був баланс між атакою і обороною. Його цікаво слухати, і я бачу, що хлопці пройнялися його тактичними задумками. Всім зараз цікаво, і найголовніше, щоб все, що він від нас просить на заняттях, на тренуваннях, на теоретичних заняттях, щоб ми це виконували на футбольному полі, і тоді я впевнений, що в нас буде результат. Звичайно, збірна Німеччини завжди була і є однією з найкращих збірних в світі, тому буде цікаво випробувати себе, свої сили на цьому рівні. Дякуємо їм за запрошення. Хай переможе найсильніше, але те, що це гра там товариська, тисячна для збірної Німеччини, це нічого не буде значити, тому що ми знаємо, що за нас вдома будуть вболівати мільйони наших вболівальників. Хочемо показати хорошу гру, щоб люди отримали задоволення, трохи позитиву в ці складні часи. Мільйони українців точно вболіватимуть і підтримуватимуть нашу збірну. Це був Андрій Ярмоленко. Привіт усій команді і хорошої гри! Також Андрій Ярмоленко на прес-конференції перед контрольним матчем проти Німеччини відповів на запитання про своє можливе повернення у київське «Динамо». Цитую. «Ще діє контракт з Аляйном. Конкретика буде після матчів національної збірної», зазначив Андрій. У свою чергу Сергій Ребров додав, що матчі збірних – це хороша реклама для Андрія. І, можливо, німецькі клуби звернуть на нього увагу. Чекаємо, що буде далі. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 80 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше, ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Головний тренер збірної Німеччини Ганс Дітер Флік розповів, хто з його підопічних пропустить поєдинок проти України. З Україною не зіграють тільки Гюндоган та Робін Госенс, також під питанням участі Мо Вернера.
Гюндоган та Госен зіграли у фіналі Ліги Чемпіонів, через що отримали відпочинок, а Вернер має пошкодження. Надлишок гравців у півзахисті у збірної Німеччини, але ми раді великій кількості футболістів такої якості. Ми ретельно переглядатимемо тих, хто буде грати, адже перебуваємо в процесі підготовки до Чемпіонату Європи. Усі матчі ми будемо використовувати для того, аби зрозуміти, хто готовий найкраще, заявив Ганс Дітер Флік. Щодо самого Фліка, то він прийшов на заміну Йоахіму Льову у серпні 21-го року після Чемпіонату Європи. Для 58-річного фахівця це перший досвід після його успішного перебування у Баварії. Німецька футбольна асоціація та Флік мають контракт до 24-го року. Раніше наставник німців працював у Хофенхаймі та Зальцбурзі. У сезоні 22-23 збірна Німеччини з Фліком має таку статистику. Ліга націй УЄФА 6 матчів, 1 перемога, 4 нічиї і 1 поразка. Також 2 товариських матчі. Переграли Оман 1-0 і програли у березні Бельгії 2-3. У світовому рейтингу FIFA Німеччина зараз на низькій для себе 14-й позиції. Україна на 30-му місці. Трансферна вартість футболістів Бундестім – 900 мільйонів євро. України – 260. Найдорожчий німецький гравець – 20-річний півзахисник Джамал Мусіала з Баварії – 110 мільйонів євро. Середній вік гравців – 26,5 років. У заявці 8 легіонерів – воротарі Терштеген та Лєно, плюс польові гравці – Рюдігер, Гюндоган, Гаверц, Госенс, Керер та Чао. На контрольному матчі Німеччина-Україна у Бремені на Везерштадіоні працюватиме суддівська бригада з Греції. Головний арбітр Анастасіос Сідіропулос працюватиме і система ВАР. Чекаємо на кваліфіковане суддівство від греків. А тепер, друзі, давайте розберемося з вами, хто потрапив до заявки збірної України. Розберемо по клубах. Отже, київське «Динамо» делегувало 5 футболістів. Георгій Бущан, Олександр Тимчик, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський та Владислав Ванат. Все. Донецький «Шахтар» відправив 7 гравців. Анатолій Трубін, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля, Тарас Степаненко, Олександр Зубков та Георгій Судаков. 3 представники «Дніпра-1» – Олександр Сваток та Піхальонок і Артем Довбик. Також Назарій Русин з Луганської «Зорі». І легіонери, їх аж 11. Лунін, Миколенко, Забарний, Соболь, Кривцов, Ярмоленко, Малиновський, Циганков, Мудрик, Ігнатенко і Кочергін. Як на мене, усі найсильніші отримали виклик до збірної. А ви як вважаєте? Можливо, когось пропустили або навпаки, хтось зайвий? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка для нас цікава і дуже важлива. Форвард національної збірної України Владислав Ванат поділився враженнями від перебування в національній команді. Цитую. «Я почуваюся добре, поступово втягуюся у режим. Зараз намагаюся зрозуміти усі вимоги нового тренерського штабу. А от чого він хоче – це секрет. Я маю на увазі нашого головного тренера Сергія Реброва. Я дуже очікував на виклик до збірної і радий, що мої очікування справдилися. Хлопці чудово мене прийняли, у команді взагалі панує хороша атмосфера. Ми повністю занурені у тренувальний процес. Я пам'ятаю «Динамо» часів Реброва, ми тоді подавали гравцям м'ячі. А зараз він мій головний тренер і це дуже приємно», – зазначив Владислав Ванат. Чи заб'є Ванат німцям? Хто відзначиться, друзі, у цьому поєдинку? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Нагадаю, що у п'ятницю, 16 червня, збірна України зіграє з Північною Македонією. Матч відбору на Євро. Пряма трансляція на першому футбольному о 21:30. А вже 19-го українці приймають збірну Мальти. Сергій Ребров, новий головний тренер збірної України, починає нову еру у нашій команді. У нього контракт до літа 24-го року з можливістю продовження до 26-го. Чи зможе він вивести збірну на Євро? Чекаємо на ваші коментарі. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки, підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Крім матчів збірної, ми також транслюємо 14-го Ліга націй, Нідерланди-Хорватія, 15-го Іспанія-Італія, а 18-го фінал Ліги націй. Анонс усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому каналі, а також у соціальних мережах «Першого футбольного» – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо! Нас разом уже майже 80 тисяч! Чекаємо і на вас!
пишіть. Слава Україні! Ваш перший футбольний